Перевірити своє здоров'я до Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова завітали рідні загиблих військовослужбовців у зоні АТО та ООС. Вони пройшли безкоштовне обстеження у медичних працівників. Це важлива можливість, адже організм на контролі фахівців. Світлана Володимирівна вже вдруге бере участь у такому заході. Жінка 6 років по тому втратила сина. Він служив розвідником. Каже, після втрати кровинки здоров'я підкосило, тому прийняла запрошення на медичний огляд. Ми вже перший раз вже були. Нас вже перевіряли, назначили нам лікування, а тепер другий раз ми вже приїхали перевірити далі. Ми довіряємо цим врачам, ми благодарні їм дуже. Генеральний директор лікарні імені Мечникова Сергій Риженко наголосив, що подібні акції проводитимуться завжди. Тільки так можна допомогти нужденним, бо не всі мають можливість оплатити лікування. Багато з них вже провели операції, зробили комп'ютерні обслідування, МРТ-обслідування, назначили лікування, цим ми допомагаємо. Этим людям, которые потеряли своих близких во время войны, не только выживать, а и получать здоровье. Вот лучшее, что мы можем сделать для мертвых, для погибших, это позаботиться о живых ребятах, о живых родителях, которые приезжают к нам в больницу Мечникова. Загалом 18 людей приїхали на медичне обстеження до лікарні імені Мечникова. Вони пройшли всіх необхідних медичних працівників. Серед них – офтальмологи, кардіологи, невропатологи. Для кожного пацієнта залежно від хвороби та потреб. З ними і надалі працюватимуть мечниківці та контролюватимуть їхній стан здоров'я.